Продовжує програму 9 каналу «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоримо про європейську культуру у Дніпрі. Зокрема, про те, що скоро в нашому місті відкриється поп-ап-хаб «Дім Європи». Мої гості – Ірина Полікарчук, директорка галереї «Артсвіт», співзасновниця Центру сучасної культури, і Ольга Запорожець, програмна менеджерка «House of Europe». Доброго вечора нашим гостям. Так, поп-ап-хаб «Дім Європи». Я попрошу, по-перше, вас розтлумачити, що це таке. «Дім Європи» – «House of Europe» – це програма Європейського Союзу, запущена в Україні у 2019 році, з бюджетом близько 12 мільйонів євро, керується консорціумом партнерів на чолі з Гьоте-інститутом при посольстві ФРН в Україні. Програма наша скерована на 6 різних секторів, з них сектор культури і креативних індустрій є для нас найпріоритетнішим. Pop-up Hub, відповідаючи на ваше запитання, є однією з наших двох регіональних програм. Наш офіс знаходиться в Києві, і наша команда, так як і наш мандат, полягає в тому, щоб виходити з поза межі київської бульбашки. І, власне, Pop-up Hub – це таке тимчасове представництво House of Europe в різних регіонах України. Минулого року ми вже побували в Рівному, цього року приїхали до Дніпра. Наших локальних партнерів ми вибирали на основі конкурсу, і ось партнерам громадської організації «Культура медіальна» пощастило, і нам теж з ними пощастило, що цього року ми разом спільно і стратегічно реалізовуємо «Pop-up Hub» у Дніпрі. «Pop-up» – це від англійської, так? «Pop-up Hub» від англійської означає виникати тимчасово. Є «Pop-up Hub» магазини, кіоски, а в нас «Pop-up Hub» саме «House of Europe» нашої програми. Ми розповімо більше, де знаходиться наш «Pop-up Hub», але це таке тимчасове представництво, знову ж таки, програми «House of Europe», де можна відпочити, почитати книги, взяти інформацію, дізнатися більше про програми «House of Europe» як програми Європейського Союзу, так і про програми інші Європейського Союзу, такі як «Креативна Європа», «Horizon 2020», «Erasmus» і так далі. Ми другі, ви сказали, у Рівному були, Дніпро – це друге місто. «House of Europe» – це програма, яка розрахована на 4 роки, ми запустилися в 2019 році, відповідно, ми шукали трьох партнерів для Pop-up Hub. Pop-up Hub – це така річна історія для «House of Europe». А минулого року, так, ми дійсно вже побували в Рівному. З величезним успіхом провели там Pop-up Hub. Наші онлайн-трансляції акумулятивно дивилося близько 25 тисяч людей. Цього року ось, власне, ми приїхали в Дніпро. Відкриваємо наш Pop-up Hub 26 березня о 19:00. Триватиме Pop-up Hub близько півтора місяці і кульмінуватиметься у великій події House of Europe Festival, фестиваль креативності, підприємництва та інновацій. Так, зараз будете докладніше розповідати про події. Я запитаю Ірину, ви щасливі, що ви партнери? Знайшли такого партнера собі? Очевидно, щасливі. House of Europe обрав в партнери Центр сучасної культури у Дніпрі. Тобто це теж така нова інституція, яка у зв'язку із карантинними заходами і у зв'язку із затримкою ремонтних робіт запускається в роботу вже досить довго. І варто сказати, що Pop-up Hub від House of Europe, він стане якраз, мабуть, першим проєктом, після якого наша будівля почне своє плюс-мінус постійне функціонування, адже усі заходи, які у будівлі наші відбувалися до цього, вони відбувалися з певним перервами, тобто було відкриття, потім була пауза на продовження ремонтних робіт, проходив фестиваль «Конструкція», проходила серія різних навчальних програм і резиденцій, в тому числі виставки, але вони усі відбувалися з перервами. А уже після 26 березня, оскільки на постійній основі до середини травня там функціонуватиме Pop-up Hub, будівля вже почне функціонувати. І, до речі, варто сказати, що вона вже почала теж свою роботу із заїзду туди Альянс Францес, це один із наших таких важливих стратегічних партнерів. Там будуть тут в Дніпрі, так, вони наші партнери у створенні цієї великої інституції, вони там уже знаходяться, проводять свої заняття і також реалізовують свою програму. І, власне, для Центру сучасної культури у Дніпрі досить почесно мати такого партнера, як House of Europe, і досить почесно бути їхнім представництвом тут у місті, адже ми маємо спільні цінності, ми позиціонуємо Дніпро як відкрите місто для нових можливостей, для отримання нових знань, для
отримання нового досвіду чи обміну досвідом із європейськими партнерами у різних напрямках. І ми радо хочемо презентувати ці можливості, які дає Європейський Союз для України, презентувати їх для дніпрян, для мешканців нашого регіону, якраз шляхом тих презентацій, воркшопів, дискусій, зустрічей, які будуть відбуватися. Так, ну і давайте тепер докладніше, які події будуть. Ви вже сказали частково, можливо, докладніше і щоб було зрозуміло нашим глядачам. Ну, доповнюючи колегу, хочу сказати, що дійсно House of Europe – це програма, яка створена з метою фасилітації діалогу між українськими та європейськими професіоналами, зокрема, ось в секторі культурних і креативних індустрій. Тому наша програма, яку ми разом складали, вона відображає ці наші прагнення і хоче зарепрезентувати ті найкращі кейси, які вже підтримав House of Europe, такі як, наприклад, презентація книг. У нас в суботу запланована презентація книг серед багатьох програм House of Europe. Це більше 20 різних програм. Є програми грантові, індивідуальні гранти на реалізацію індивідуального проєкту, є міжнародні гранти на реалізацію міжнародних проєктів, є інфраструктурні гранти, є програми підтримки креативного бізнесу, такі як Creative Enterprise Ukraine або Creative Business Academy. Є Digital Labs, це формат такий в рамках ковіду діджитальних лабораторій, але традиційно це такі звичайні навчальні подорожі. Ми все ж таки сподіваємося, що пандемія скоро завершиться, ми повернемося до цього формату обміну, співпраці, взаємодії, колаборації, кокреації і так далі. Відповідно, програма, яку ми разом склали, вона, по-перше, пояснює, де інформація, це презентація цих всіх програм, якими можна користуватися. Вони можуть користуватися як індивідуально українські професіонали, так і організації, ініціативи, проекти. Знову ж таки, ті ж самі гранти на реалізацію індивідуальних проєктів, або гранти міжнародної співпраці, або інфраструктурні гранти, де можна від нас отримати грант у розмірі від 2 до 25 тисяч євро на реалізацію своєї власної індивідуальної або організаційної цілі. А це все ми будемо презентувати в рамках Pop-up Hub в різні дні, різні програми. Презентуватиметься в різні дні. Як я вже казала, також буде презентація найкращих здобутків, кейсів, які ми вже підтримали, наприклад, зокрема, з грантами перекладів, ті книги, які ми підтримали, видання яких ми підтримали. Будуть у нас кінопокази, більш такі лайтові формати, де можна буде просто прийти, познайомитися, по-перше, з якимись такими сучасними зразками кінематографії, з найцікавішими такими фільмами, як «Дух Баухаузу» чи «Сон Макса Ріхтера». Також ми запросили інших наших випускників «House of Europe», які вже отримували гранти. Наприклад, «Connections» – це така урбаністична школа, тобто це така пропозиція для архітекторів, урбаністів, містопланувальників. Це у Дніпрі вони? Connections – це наші випускники, випускники House of Europe. В них офіс знаходиться в Києві. Але вони Дніпром цікавляться і охоче прийняли наше запрошення. І тут для дніпрян проведуть одну лекцію і один воркшоп. Чи є аудиторія, наприклад, презентація якихось грантових програм, проєктів? Є аудиторія, яку ви вже потенційна, яку ви можете залучити? Звичайно. Слухачі? Звичайно. Центр сучасної культури у Дніпрі одну із цілей ставить як робота з місцевими ком'юніті. Тобто це такі спільноти архітекторів, музикантів, літераторів, художників, усіх, хто цікавиться і працює у сфері креативних індустрій, соціально-відповідального бізнесу в тому числі. Тому ми тут будемо працювати із нашими аудиторіями і, відповідно, запрошувати їх на профільні презентації, так, які можуть бути цікавими. Або, наприклад, також будуть заходи для більш широкої аудиторії. І я додам, що фільми, або, наприклад, перегляд фільмів, або анімації, ми також будемо дивитися українською, європейською анімацією, вони будуть доповнюватися презентаціями, дискусіями, тобто це буде не просто івент, прийшов, подивився фільм і пішов, а ми зможемо теж подискутувати і до дискусії залучати експертів у цих царинах. І також, оскільки ми маємо сьогодні ці ковідні обставини, велика частина заходів буде транслюватися онлайн, тобто ми зможемо розширити нашу аудиторію за межами Дніпра. І, власне, усі ті, хто цікавляться можливостями від House of Europe в тому числі, і вони не в Дніпрі, там вони в регіоні або десь в Україні, вони також зможуть долучатися до наших проєктів. Усі події транслюватимуться на сторінці Центру сучасної культури у Дніпрі. Порушив, так, карантин, у нас посилюються обмеження, вже
просто з завтрашнього дня порушив ваші плани, так, я думаю, ну, частково. Певною мірою, звичайно, так. Ми, звичайно, намагаємося адаптовуватися, не змінювати свій курс, тому що, знову ж таки, ми намагаємося, по-перше, втілювати всі наші плани в життя і все-таки підтримувати локальний ком'юніті. Доповнюючи колегу, скажу, що дійсно в нас дуже така насичена програма, розрахована на різні цільові аудиторії. І архітектори, і аніматори, і кіношники, і видавці, і журналісти, і перекладачі. Ми всіх запрошуємо на події Поп-ап-хабу. Програма досить обширна, більш детально про неї можна дізнатися на фейсбук-сторінках House of Europe і Центру сучасної культури в Дніпрі. Можна подивитися, в які дати ми що організовуємо. В основному це щочетверга та щосуботи, вечірні години ми запрошуємо на наші події. Звісно, карантин вносить свої обмеження. Під час відкриття 26 березня о 19:00 ми будемо проводити експрес-тестування на ковід. Ми матимемо дистанцію 1.5 метри, матимемо ту кількість людей розраховану на одна людина на 4 квадратних метри. Тобто ми діємо згідно з вимогами чинного законодавства, не порушуючи його, ми є гнучкими, адаптовуємося до тих змін, які ось так швидко і раптово виникають. І сподіваємося на краще, сподіваємося, що навіть якщо не вдасться запросити ту кількість офлайн-аудиторії, яку ми сподіваємося, будемо забезпечувати онлайн-трансляцію і все-таки сподіваємося охопити ті цільові аудиторії, для яких ми це робимо. Повторюсь, це загалом представники культурних креативних індустрій, архітектори, ілюстратори, журналісти, кіношники, освітяни також. Чи не плануєте студентів? Можливо, думали, може, я підкажу, студентів залучати. У нас багато таких талановитих, які ще у пошуку, ще не знають, куди. Звичайно, студенти є однією із наших основних цільових аудиторій. Це студенти-архітектори, це студенти-художники, студенти різних гуманітарних спеціальностей. Вони так чи інакше є учасниками різних наших освітніх програм, освітніх, мистецьких програм, дискусій, презентацій протягом усіх років роботи і культури медіальної, галереї «Артсвіт», і тепер Центру сучасної культури у Дніпрі. Тому, так, звичайно, в межах Поп-ап-хабу будуть також оголошені можливості для медиків. І для нас це нова цільова аудиторія, з якою ми раніше не працювали, але ми також будемо залучати групи цих людей для участі у презентаціях і обміну інформацією. Так. А що у Рівному? Які відгуки? Є відгуки вже? Пройшов проєкт? Звісно, там проект ми теж організовували в таких в умовах таких нелегких коронакризових часів, але на відміну від Дніпра, де ми відкриваємо наш Поп-ап-хаб 26 березня о 19:00 і кульмінуємося у величезному фестивалі креативності підприємств та інновацій 15-16 травня. В Рівному ми починали з фестивалю 5-6 вересня і далі продовжували з Поп-ап-хабом. Тобто тут є певна різниця, і можу говорити за фестиваль, тому що, звісно, він зібрав у нас найбільшу аудиторію. А в нас через обмеження ми готові. Ми мали можливість прийняти тільки 100 учасників офлайн, але знову ж таки ми знаємо за нашими даними статистики, що наш онлайн-стрім приглядало десь близько 25 тисяч учасників. Тому що знову ж таки House of Europe, мета цієї програми не створити обмін в одну сторону, а створити платформу для взаємодії, обміну між двома сторонами, професіоналами як в Україні, так і в Європейському Союзі. Тому на фестивалі в Рівному наш стрім, в нас були експерти з України і з країн Європейського Союзу, і ми стрімили на двох мовах – українською і англійською. Відповідно, європейці, вони теж дуже зацікавлені в Україні, в українському контексті, в тому, щоб познайомитися з своїми колегами у своїх секторах. І, власне, це ми будемо на фестивалі також наприкінці Поп-ап-хабу забезпечувати. Зараз Поп-ап-хабом з цими подіями ми підігріваємо інтерес до фестивалю, кульмінуємося, закінчуємо величезним фестивалем і сподіваємося, що на той час вже трішки послабнуть карантинні обмеження. І це буде дійсно дуже велика подія як для Дніпра, так і для House of Europe, і допоможе Дніпро ще яскравіше нанести на європейську карту. Чудово. І в нас небагато часу залишається. Я запитаю Ірину ще трошки про будівлю. Сама будівля унікальна, в якій розташовується, так, галерея.
Розкажіть, будь ласка, як вона зберігатиметься, чи зберігатиметься, і в якому виді ми її можемо побачити найближчим часом? Ну, будівля датована кінцем 19 століття, і з того часу вона була задіяна так в багатьох різних проєктах, скажімо так, в багатьох різних потребах. В радянський час вона використовувалася як штаб радянської армії, і на території, у внутрішньому дворі там навіть були збудовані гаражі, в яких розміщали велику військову техніку. Ну, а сьогодні ми ці гаражі будемо трансформувати теж у креативні простори. І коли ми почали роботу з цією будівлею, стратегія була обрана така, щоб не втручатися максимально туди, куди можна не втручатися. Будівля зазнавала змін у різні роки, і ми прийняли рішення, власне, працювали з групою архітекторів, прийняли рішення про те, що потрібно її законсервувати в такому вигляді, як вона є, і показати якраз цей історичний розріз. І, власне, плануємо в тому числі на території культурного центру зробити окрему кімнату, яка буде присвячена історії будівлі. І те, якою ми побачимо її сьогодні, ми, от, власне, можемо це на стінах прослідкувати. До роботи над будівлею і з будівлею була запрошена група реставраторів, які також оцінили ліпнину, яка там є, і скульптурні різні об'єкти, які були підчищені, підреставровані і законсервовані, власне. Тобто ми нічого не переробляємо, не намагаємося відновити якусь стару ліпнину і видати нові об'єкти за старовину, а власне от зберігаємо її в такому виді. Звичайно, що там будуть виставкові простори, будуть простори для музичних концертів, для презентацій, для галереї, офіси, для навчання і так далі. І, звичайно, що будівля буде адаптована до різних потреб. Будуть там сучасні комунікації проведені, вже проведені сучасні комунікації. І будівля укріплена для того, щоб вона була безпечною для знаходження там як для команди, так і для нашої аудиторії. Але загалом ми намагаємося зберегти її історичний вигляд і, власне, цей розріз історичний, який вона пройшла від початку. Я згадувала перед ефіром, я розмістила інформацію про галерею, і там люди побачили будівлю, і дуже багато людей питають, чи можна приходити просто подивитися, як на екскурсію до самої будівлі, чи можливо там фотосесії якісь там робити. Ми сподіваємося, що ближче до літа будівля буде уже абсолютно безперешкодно доступною для широкого відвідувача, і загалом я також мушу сказати, що в будівлі працюватимуть кілька ініціатив. Тобто це Центр сучасної культури у Дніпрі, це така інституція, яка як парасолька містить під собою кілька культурних ініціатив. Це громадська організація «Культура медіальна», це галерея «Артсвіт», яка переїде в новий простір якраз в стіни Центру сучасної культури, це «Ксі-простір» – лабораторія для молодих митців, це «Альянс Францес», ну і відповідно також буде відбуватися серія різних заходів, дуже таких мультикультурних. І очевидно, що ця будівля, вона будується для громадськості, для місцевого ком'юніті, де кожен мешканець чи мешканка Дніпра будь-якого віку зможе знайти для себе якийсь цікавий проєкт чи цікаву ініціативу, адже на території будівлі, на території Центру сучасної культури у Дніпрі буде також і кафе, будуть публічні простори, такі як бібліотека, і коворкінг. Але оскільки зараз ще триває така завершальна, вже ми надіємося, стадія ремонтних робіт, то на сьогодні не можна потрапити у кожний куточок будівлі, але коли відкриється поп-ап-хаб, то велика частина будівлі вже буде доступною для відвідування. Поп-ап-хаб – це не тільки програма заходів, тобто там фізично можна буде знаходитися і проводити час, адже Домом Європи сформована бібліотека з сучасних цікавих дуже українських видань і європейських видань, і можна буде теж прийти там полистати якісь цікаві книжки. І дуже скоро ми опублікуємо графік, за яким працюватиме інституція наша в найближчі ці місяці. І от так всі, хто хочуть потрапити в Центр сучасної культури, можна матимуть потрапити таку нагоду, звичайно. Так, добре. Запрошуйте. Запрошуйте, куди, ще раз ми вже казали, але давайте резюмуємо так, куди, коли і навіщо.
Відкриття поп-ап-хабу 26 березня о 19:00. Онлайн-стрім можна буде подивитися на сторінках House of Europe і Центру сучасної культури в Дніпрі. Поп-ап-хаб програми House of Europe в Дніпрі триватиме від 26 березня до 16 травня. 15-16 травня, як ми вже казали, буде така величезна кульмінація, величезна подія House of Europe Festival, фестиваль креативності, підприємництва та інновацій, міжнародний, запрошення міжнародних експертів та спікерів. Трансляція буде англійською і українською мовами. Так. Ну, а сама програма презентації заходів починається 27 березня. І усі наші відвідувачі повинні пам'ятати, що у зв'язку із карантинними обмеженнями всі заходи будуть відбуватися через реєстрацію. Тобто ми, на жаль, можемо пускати обмежену кількість людей на заходи офлайн. Але, повторюся, майже усі заходи будуть доступні онлайн. Тому всі, хто хоче долучитися, подивитися, задати питання, поспілкуватися, познайомитися, будуть мати таку можливість. Ну що, дякую. Нехай все пройде добре, і нехай ці обмеження зникнуть швидше, і буде легше вам проводити, а нам відвідувати. Дякую вам дуже за запрошення. І ще раз дякую нашим гостям за спілкування. У нас були Ірина Полікарчук, директорка галереї «Артсвіт», співзасновниця Центру сучасної культури, і Ольга Запорожець, програмна менеджерка House of Europe. Говорили про європейську культуру у Дніпрі. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.